чужой комнате спали. Ну, уже, наверное, вся метра. Раненые пострадавшие нет. Нема. Соседи. Нет их здесь вообще. Никого нет. Не вижу. Так і гуркіт страшний. Я думаю, що це тут робиться. А наш будинок був розколений, то ремонт зробили. Розколений на дві половини, а в мене вікна побиті були. О 8 годині з боку Російської Федерації було здійснено обстріл центру міста. Наслідок чого було пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438.